Це секції знятих з експлуатації турбін у вітровому парку на півночі Німеччини. Місцеві екологи незадоволені тим, що так багато фундаменту все ще лишається в землі. Вони хочуть, щоб прибрали усе. Бетонні основи можна подрібнити та використовувати для будівництва доріг. А от самі пропелери містять скло та вуглецеві волокна, тому просто спалити їх – не варіант. Проблема в тому, що під час їхнього спалювання виділяються пил та токсичні гази. Тобто позбутися їх необхідно, але це складно. Адже пил забиває фільтри, а вуглецеві волокна проводять струм, тому можуть зумовити короткі замикання та загорання фільтрів. Тож підприємства зі спалення сміття відмовляються або вимагають багато грошей за спалення. Дуже багато з 30 тисяч турбін у Німеччині будуть виведені з експлуатації в найближчі кілька років. Їх замінять більшими і сучаснішими. Нині на часі розробити екологічний метод переробки старих вітряків, перш ніж їх масово почнуть зносити. Німецька компанія Neocomp спеціалізується на переробці сучасних складних матеріалів. Діапазон їхнього застосування дуже широкий. Приміром, пластик зі вмістом скловолокон та вуглецевих волокон можна знайти не лише у пропелерах вітряків, а й у літакобудуванні. Однак, що можна з ним вдіяти після завершення експлуатації? Коли ви вже спекли пиріг, то у всьому світі не знайдеться такої техніки, яка б дозволила вам відокремити яйця, соду, дріжджі та молоко. Так само і з реактопластами, тобто термореактивними пластмасами, про які йде мова. Це склопластик і вуглепластик. Ці матеріали настільки змішані, що їх неможливо розділити на складові. Компанія розробила процедуру, яка допомагає вирішити проблему. Матеріали подрібнюють. Отримана тирса легка та зручна у використанні. По-перше, її можна спалювати замість горючих корисних копалин на виробництві цементу. По-друге, її можна змішувати з рештками виробництва паперу та перетворювати на гранулят. А гранулят, у свою чергу, можна використовувати як компонент цементу замість піску. Таким чином, багато старих пропелерів можуть перетворитися на цемент у фундаменті нового покоління вітрових турбін.